Курченка, знаємо, одіозний представник режиму Януковича. Свого часу ним було по контрабандним схемам завезено величезну кількість пального. Так. А потім настала революція гідності, всі втекли з країни, а нафтопродукти залишилися. І, власне, як ними розпорядилися, далі стало предметом мого зацікавлення як секретаря антикорупційного парламентського комітету, до якого звернулися правоохоронці, які з подивом заявили, чесні правоохоронці, анонімно, безперечно, що дивним чином закрита кримінальна справа про зникнення десяток тонн нафтопродуктів. Так. Коли я почав розбиратися з цією справою, я зрозумів, що вони, по суті, були, частина їх були банально вкрадені. Якщо простіше, то ці нафтопродукти були через державну компанію. Вони спершу були судом арештовані, так. А і потім через державну компанію, попри законодавство українське, Укрнафтопродукт, вони були Укртранснафтопродукт, вони були реалізовані в одній комерційній структурі за заниженими цінами. Там, причому, мова йде і в 30, і 40% занижена вартість, а згодом вони були реалізовані за комерційною відповідно. Скажіть, будь ласка, а хто повинен просто так? Я просто хотів одну річ уточнити. Я не зовсім розумію. 85 тисяч тонн нафтопродуктів. Я розумію, коли продають ворований телефон там на радіоринку. Я не розумію, яке кількість людей, в принципі, крім окремих там самих високих точок піраміди, повинні були бути задіяні в тому, щоб, нарушая всі мислимые там правила і закони, їх продати вот, за якісь бросові суми. Так про це йдеться. Згадуючи, знову ж таки, Онищенка, абсолютно за підтримки вищих посадових осіб ще з уряду Яценюка було таким чином виведено вітчизняного газу на 3,2 мільярда кубометрів, що складає 20% від цього видобутку, щоб ви розуміли ці справи. Так. А безперечно, по цій зараз справі відкрити завдяки громадській активності і нашим депутатським зверненням ГПУ і СБУ проводять справи. Зараз вони, до речі, їх передають Національне антикорупційне бюро. Про що йдеться мова? Що ця державна компанія, мало того, що реалізувала вона, чому взагалі виник прізвище Пашинського? Тому що це його багаторічний бізнес-партнер. Зрештою, він цього і не приховує. І через його комерційну структуру були за заниженою вартості реалізовані, а частина цих нафтопродуктів взагалі визнана неякісною і вивезена невідомому напрямку. Вони зберігалися на кількох НПЗ. Ну, загалом, що ви розуміли, в кримінальній справі фігурує збитки, нанесені у 250 мільйонів гривень. Я гадаю, що вони є більшими, тому що за тими даними, що я бачив, реалізація відбулася на 400 мільйонів гривень. І потім дуже цікаво, що в тій самої фірми були закуплені якісь товари і послуги, яких, відповідно, не зрозуміло, чи вони взагалі були, тому що підтверджень цього немає.